Купи сміття, гілок та шматки бетонних блоків – такий вигляд нещодавно мав сквер Сагайдачного. У переддень вихідних людей тут суттєво побільшало. Проте прийшли вони не на прогулянку, а задля спільного прибирання. Так, з музикою, жартами та гарним настроєм згрібали траву, прибирали сміття та гілки. На місці працювала і важка техніка. Зокрема, трактор з причіпом та вантажівка вивозили сміття, поки екскаватор прибирав велике каміння та шматки зруйнованого паркана. Аби повернути парку охайний вигляд та затишок, у толоці взяли участь представники міських департаментів і підприємств. Як самі зазначають, такі прибирання проходять у всіх районах міста, починаючи від благоустрою власних кафе до скверів, парків та в інших місцях відпочинку. Було підписано певне розпорядження міського голови, де було чітко прописані, що хто має зробити. Це величезний комплекс робіт, який включає в себе санітарну уборку, підмітання, фарбування, парканів, фарбування вхідних руб, фарбування лав, урн, тих елементів благоустрою, які знаходяться на території. Це є видалення порослі тих самосійних дерев і чагарників, які навколо нас. Взяв участь у толоці і очільник міста Анатолій Куртєв. Традицію проводити такий загальноміський захід започаткували ще більше ніж півтора роки тому. Втім, велика війна внесла свої корективи. Але ця ідея залишилася, і ми розуміємо, що сьогодні це дуже актуально, тому що ми повинні бути надійним тилом для наших військових, для наших хлопців, дівчат, які зараз воюють на передовій, і завдяки їм ми зараз сьогодні живемо в українському місті. Долучились до генерального прибирання парку і волонтери «Карітас Запоріжжя». Активісти приводили до ладу територію біля храму Святого Володимира, де кілька разів на тиждень готують гарячі обіди для вимушених переселенців. Анатолій Куртєв подякував волонтерам за участь у толоці, а також обговорив питання роботи фонду з керівництвом благодійної організації. Ми тут при парафії маємо 4 дні в тиждень, 100 людей годуємо повноцінними обідами. Те, що наші запорожці в основному тепер. А є також які бо переселенці, які тут є в місті, вони мають більше шансів на підтримку, ніж наші запорожці. І ми маємо тут кухню, яка допомагає виживати в тих часах непростих нашим запорожцям, всім, хто є в потребі. Загальноміські прибирання триватимуть до кінця травня. У такий спосіб влада міста має на меті не тільки зробити Запоріжжя привабливішим, але й показати приклад для інших. Бо любов до міста починається з кожного з нас, в тому числі з турботи про природу. Толока ще буде продовжуватись в нас до кінця травня. Будь-яка людина може взяти участь, тегнути надписом у Фейсбуці і взяти участь у розіграші таких призів невеличких. Це квиточки до закладів культури, це айдентика нашого міста, сувенірна продукція, для того, щоб згадувати, як ми весело і разом навіть під час війни, навіть під час наших таких безсонних ночей, але хочемо жити в красі і в порядку. Враховуючи те, що територія парку досить довго була у занедбаному стані, наразі міська влада опрацьовує питання, щоб розірвати договір з підприємцем, який таким недбальством порушив умови оренди. Наталія Юр'єва, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.